На Дніпропетровщині поховали Олега Бурця. Гранатометник 1-го батальйону 72-ї механізованої бригади Збройних сил України загинув в Авдіївці під час загострення ворожого обстрілу. Йому було 26 років, троє дітей лишилися без батька. Мати, брат, дві сестри та молода вдова схилені горем. Давати коментарі пресі категорично відмовилися. Олег знайшов останній притулок на цвинтарі рідного міста П'ятихатки. До того з ним прощалися на місцевій алеї героїв. Проводити хлопця в останню путь прийшли сотні людей. Члени сім'ї, друзі, знайомі, сусіди та просто небайдужі городяни.